Sony WH-1000XM5 – це п'яте покоління флагманських повнорозмірних навушників з активним шумозаглушенням, що вийшло ще в 2022 році. Але до мене на огляд вони потрапили лише зараз. Тож я походив з цими навушниками 2 тижні і хочу поділитись своїми враженнями та досвідом використання. Що сподобалось, а що ні. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Поїхали! Поставляються навушники в картонній коробці з перероблених матеріалів. Всередині жорсткий чохол, в якому все і зберігається. А саме, самі навушники, а в окремому відділі з магнітною кришкою зберігаються аксесуари. Такі як коротенький кабель для зарядки з USB-C на USB-A і кабель з міні-джек 3,5 на міні-джек 3,5 мм довжиною 1,2 метри. Він гнучкий з одним Г-подібним штекером. Чохол великий, більший, ніж був в попередній моделі. Тому що дизайн навушників кардинально змінили, і тепер вони не складаються. Звідси і великий футляр, який займає більше місця в рюкзаку. Раз мова вже зайшла про дизайн, давайте поговоримо про нього. А також про матеріали та якість збірки. Корпус чаш та кріплення зроблені з матового софт-тач пластику. На дотик дуже приємні. Проте на ньому сильно видно розводи та відбитки пальців. Принаймні в чорній версії саме так. Самі чаші кріпляться до оголів'я на циліндричних ніжках. Направляючі, за допомогою яких збільшується розмір оголів'я, тепер повністю з пластику. Хід тихий та плавний. Про те, що мені не дуже сподобалось, взагалі немає фіксації в різних положеннях. Просто кожного разу, вдягаючи навушники на голову, потрібно підлаштовувати оголів'я під себе. Зовні оголів'я обтягнуто еко-шкірою. Вона приємна на дотик. Амбушури також з приємної штучної шкіри. Таке враження, що вона ще й прогумована. Всередині амбушур знаходиться м'який наповнювач, що нагадує піну з ефектом пам'яті. Завдяки такій конструкції навушники дуже зручно сидять на голові. Вони ніде не тиснуть, нічого не заважає, чаші повністю закривають вуха і ніякого дискомфорту під час довгого використання немає. Навушники не притискаються сильно до вух та голови і не здавлюють вуха, але при цьому досить щільно прилягають та створюють якісну пасивну шумоізоляцію. Проте є суттєвий недолік з практичної точки зору. Так як ця екошкіра прогумована, вона не дихає, тобто не пропускає повітря. І всередині навушників вже через годину використання просто сауна. Вуха досить сильно пітніють, і зараз лише весна. Не уявляю, що буде влітку, коли температура на дворі буде плюс 30 або більше. Особисто мені хотілося б мати змогу змінити амбушури на ті, що мені більше до вподоби. Наприклад, тканинні. Проте такої можливості, на жаль, немає. Модель досить легка. Так як навушники зроблені з пластику, важать вони лише 250 грамів. І не відчуваються на голові навіть під час тривалого використання. Вологозахисту корпусу немає, тому під час занять в спортзалі або під час навіть невеликого дощу їх краще не використовувати. До того ж, якщо ви не користуєтесь навушниками і хочете повісити їх на шиї, в цій моделі це робити не так зручно. Тому що повністю розвернути чаші амбушурами до себе тепер неможливо. Можна розвернути амбушурами від себе, але це вкрай незручно. До того ж, це не так надійно, тому що таким чином всередину навушників на самі динаміки може потрапити рідина, пил, пісок і взагалі що завгодно. Так навіть можна випадково пошкодити самі динаміки. Наприклад, ви надягли навушники на шию і випадково зачепились за якусь гілку. Тому до цієї зміни конструкції в мене є деякі питання. Керування. На лівій чаші Sony WH-1000XM5 є 2 кнопки, одна з яких відповідає за ввімкнення-вимкнення, а також синхронізацію по Bluetooth, а в процесі використання одиничне натискання цієї кнопки дозволяє дізнатися рівень заряду вбудованого акумулятора. І 2-га кнопка відповідає за перемикання режимів шумозаглушення та прозорості. На правому навушнику розташована сенсорна панель. Керування наступні. Подвійне натискання – це play або пауза, свайпи вгору та вниз – це регулювання гучності, і горизонтальні свайпи вперед та назад – це перемикання треків. А дотик долонею – це режим прозорості з приглушенням звуку. Таким чином ви можете почути, що вам говорять. Для коротких розмов це саме те, що потрібно. Працює дуже добре. Сенсор чіткий і має гарний відгук. Помилкових спрацьовувань немає. І з роз'ємів.
На правому навушнику роз'єм USB Type-C для заряджання. Поряд світлодіодний індикатор зарядки. На лівому навушнику роз'єм 3,5 мм. Також є датчик, який відслідковує одягання та знімання навушників і ставить на паузу відтворення, якщо навушники зняті. І продовжує відтворення, коли навушники вдягаєш. Трохи дивно, що вимикання та вмикання і вибір режимів шумозаглушення на лівій чаші, а сенсорне керування на правій. Мені було б зручніше, якби все було на одному боці. Ну, на лівому або на правому. Тоді однією рукою ввімкнув би навушники, ввімкнув шумозаглушення, натиснув відтворення музики, а ще вибрав потрібну пісню. А так доводиться застосовувати обидві руки, хоча звикнути можна. До того ж, є зручний застосунок для смартфона, в якому багато цікавих налаштувань. Тут і режими можна перемикати, причому для навколишнього звуку є аж 20 рівнів гучності. І вмикати адаптивний звуковий контроль, коли програма вивчає ваші щоденні звички та підлаштовує навушники під вас автоматично. Можна ввімкнути функцію спілкування в чаті. Назва дивна, але функція вмикає режим прозорості, як тільки чує ваш голос. Працює добре, але інколи спрацьовує і на кашель, і на якесь шморгання, на випадкові звуки або навіть на підспівування. А ще при цьому є помітна затримка, і перші слова ви можете взагалі не встигнути почути. Тому я цю функцію вимкнув, мені вона не потрібна. Також в застосунку можна налаштувати еквалайзер. 360 градусів аудіо, яке працює лише в специфічних застосунках та ще й по підписці. Можна вибрати пріоритет якості звуку або стабільності з'єднання. До речі, з цим проблем в мене взагалі не було. Я вибрав пріоритет якості звуку і на дистанції приблизно 10-15 метрів все чудово працює. На меншій дистанції працює тим паче супер. Також можна ввімкнути функцію DSEE Extreme, яка покращує якість стислих аудіофайлів за допомогою штучного інтелекту. Навушники можна підключити до двох різних пристроїв для безшовного перемикання між ними. Працює суперово, я підключив їх до свого iPhone і до MacBook. Вмикаю музику з iPhone, слухаю, поставив на паузу, ввімкнув якесь відео, наприклад, з MacBook, і MacBook вже відтворює звук в навушниках. І немає ніяких сповіщень, ніяких затримок, ніяких перебоїв, сигналів і тому подібне. Насправді дуже зручно і класно працює. Ще можна налаштувати голосового помічника. За потреби можна вимкнути сенсорне керування. Налаштувати кнопку, яка відповідає за шумозаглушення. Наприклад, на подвійне або потрійне натискання можна назначити Spotify або Endel. Проте погано, що немає підтримки інших стрімінгових сервісів. Наприклад, я використовую YouTube Music, а його запуск назначити на подвійне або потрійне натискання неможливо. Ще можна налаштувати автоматичне вимикання при зніманні навушників. Також корисна функція для економії заряду. Нижче можна ввімкнути, щоб при зніманні навушників відтворення музики ставилось на паузу. Можна ввімкнути або вимкнути голосові підказки та звукові повідомлення, а також автоматичне завантаження оновлень. Єдине, що мене найбільше дратує, це те, що в застосунку немає української мови. Галло, Sony, невже не можна зробити переклад застосунку? Звук та шумозаглушення. Оцінювати якість звуку – це, напевно, найскладніше, адже тут все максимально суб'єктивно. Та й все залежить від того, що саме ви слухаєте. Особисто я більше люблю тяжку музику. В цілому можу сказати, що звучать навушники об'ємно та й водночас м'яко. Подача якісна без якихось перекосів АЧХ. Тому їх можна рекомендувати як універсальне рішення для будь-якої музики. Проте в цій моделі на чверть зменшили розмір драйвера в порівнянні з попередником. Тепер він 30 мм, а не 40. Напевне, саме через це мені спочатку басів було недостатньо і трохи не вистачало яскравості висоти. Частот. Поки я не налаштував еквалайзер в застосунку під себе. Ось так виглядає мій пресет. І лише після цього навушники заграли новими фарбами. Не можу сказати, що якість звуку мене надзвичайно вразила та шокувала, ні. Але при цьому кайфанути від прослуховування улюблених композицій можна. Особливо, якщо погратись з налаштуваннями еквалайзера під свій смак. Є підтримка кодеків LDAC, AAC та SBC. Найкращу якість може видавати саме перший кодек LDAC. Проте необхідно, щоб пристрій, з якого ви слухаєте музику, мав підтримку цього кодеку. На жаль, Apple цього не має.
Тому в переважній більшості я використовував кодек AAC, але також тестував і кодек LDAC, підключивши навушники до Android-смартфона. І скажу чесно, якусь прям шалену різницю я не помітив. Проте помітив, що якщо ви використовуєте кодек LDAC, то не можете підключити одразу до навушників два пристрої. А ось з кодеком AAC це працює. Шумозаглушення в цих навушників просто найкраще, що я коли-небудь тестував. Це просто 10 з 10, і від нього не втомлюється голова та вуха. Інколи взагалі складно зрозуміти, чи ввімкнений цей режим, чи ні. І починаєш спеціально ось так... або клацати пальцями, або, наприклад, стукати по столу, щоб зрозуміти, чи це просто так тихо навколо, чи це реально працює шумодав, настільки ним комфортно користуватись. Шум гасить просто неймовірно. Якщо ви вдома і хочете максимально зосередитись, наприклад, на роботі, можете просто вдягнути навушники і ввімкнути шумодав, і нічого не буде вас відволікати. Дуже гучні звуки, наприклад, сигнал повітряної тривоги, шум пилососа або ремонт в сусідів, буде трохи все-таки чути, але на порядок тихіше, ніж це звучить насправді. За допомогою аудіовиходу можна використовувати навушники, наприклад, для монтажу відео, завдяки нульовій затримці. При цьому, якщо навушники підключені дротовим способом, то вони працюють автономно і постійно. При цьому не витрачають заряд акумулятора. Але якщо хочеться використовувати режим шумозаглушення, доведеться їх ввімкнути, і тоді вони будуть розряджатись. Шкода тільки, що через USB Type-C навушники не передають звук. Такий варіант дозволив би їм одночасно і заряджатись, і програвати музику. А так, USB Type-C використовується лише для заряджання вбудованого акумулятора. Раз мова зайшла про акумулятор, тоді поговоримо про автономність. Автономність цих навушників дійсно на високому рівні. Це приблизно до 30 годин з увімкненим шумодавом і приблизно до 40 годин з вимкненим. За 2 тижні тестування я заряджав навушники лише один раз, при цьому використовував їх по 5-8 годин на день. Але в різних режимах і з різним способом підключення. Тому, грубо кажучи, на тиждень їх повинно вистачати, якщо слухати музику приблизно по 5 годин на добу. Заряджаються навушники від 0 до 100% відносно довго, приблизно 3-3,5 години. Проте навушники підтримують швидку зарядку, і їх можна зарядити на 3 години прослуховування лише за 3-5 хвилин, що однозначно плюс. Якщо ви спішите, наприклад, на роботу, а навушники у вас повністю розряджені, поставили їх на зарядку, і поки ви втягаєтесь, навушники зарядяться, щоб комфортно послухати музику в дорозі. Мікрофони також оновили. Навушники обладнано 4 спрямованими мікрофонами, які відкалібровано для визначення вашого голосу. Ось таким чином записують звук вбудовані в мікрофони в навушники Sony WH-1000XM5. Якість насправді дуже непогана, і для того, щоб відповісти на дзвінок, цього точно буде достатньо. Ціна та висновки. Вартість навушників Sony WH-1000XM5 в Україні в офіційних магазинах складає 14 тисяч гривень, або приблизно $350. Посилання, де можна ознайомитись з характеристиками, наявністю та актуальними цінами, я залишу в описі під цим відео. В цьому ціновому діапазоні можна знайти багато конкурентів, які не будуть поступатися якістю звуку. Але ось режим шумозаглушення на 5-х соньках буде на порядок краще, ніж в конкуренті. В цілому цікаве та універсальне звучання, прекрасний дизайн, ергономіка та якісне шумозаглушення залишають виключно позитивні враження. І якщо для вас шумозаглушення при виборі навушників стоїть на першому місці, тоді однозначно варто розглянути Sony WH-1000XM5. Але в будь-якому випадку раджу перед покупкою як мінімум оцінити навушники в магазині. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок Sony WH-1000XM5. Можливо, ви вже є власником даних навушників, тоді поділіться вашими враженнями. Мені буде дуже цікаво почитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!